Синоптики повідомляють про різке погіршення погоди в Україні у найближчі дні. Потужні снігопади та заметілі очікують у північних та центральних регіонах. Там уже оголосили штормове попередження. «Укравтодор» визначив другий – жовтий рівень загрози на дорогах у Київській, Чернігівській, Житомирській, Черкаській, Полтавській та Кіровоградській областях. Водіїв закликають бути особливо уважними і обережними на дорозі і без нагальної потреби не виїжджати.